На півдні Каліфорнії стався землетрус. Найсильніший у штаті за останні 20 років. Його магнітуда сягнула 7 балів. Це вже другий землетрус за тиждень. Перший був дещо слабкіший, лише 6,4 бали. Цього разу, як і попереднього, підземні поштовхи спричинили пошкодження будівель та лінії електропередач, що призвело до перебою із електрикою. Подекуди через розриви газогонів спалахнули пожежі. Загиблих немає. Ніколи не бачив нічого подібного. Це найбільший і найпотужніший землетрус за все моє життя. У нас розбилося кілька тисяч пляшок в крамниці. Це величезний удар по бізнесу. Ми втратили десятки тисяч доларів. І, певно, знадобиться час, аби відновитися. Але ми впораємося.